нашої хати, так, так, у селі, до нашої селі заходьте, будь ласка. Їм треба догляд. Пральні машинки є. Вторгнення Росії призвело до того, що мільйони українців були змушені залишити свої домівки. І багато хто залишився без даху над головою. Я дуже рада, що Британія та Польща працюють разом для забезпечення тимчасовим житлом найбільш уразливих переміщених людей в Україні. Це містечко було зведено дуже швидко з модулів, побудованих в Польщі. Я радий, що чергові сім'ї знайшли тут прихисток. Я бажаю, щоб ці містечка, яких зараз більш 10 по всій Україні, цих в рамках програми Офісу прем'єр-міністра Польщі, там більш 10 тисяч міст, щоб вони з одного боку об'єднали українців, які з різних регіонів приїжджають, але нам всім би хотілося, щоб вони залишились пустими якнайшвидше, щоб ви могли повернутися до своїх домівок, щоб ми змогли відбудувати ваше справжнє життя. Ви знаєте, дуже приємно бачити ті три прапори. Британія і Польща. Це дві країни, які з першого дня війни Допомагають всім, чи можуть, і роблять більше деколи, ніж це робить весь цивілізований світ. Але мені б хотілося, щоб ці три прапори завжди були єдиним цілим і на мапі Європи, і на мапі світу. Щоб ми не тільки просили допомогу і з вдячністю отримували ту допомогу, але також, щоб і після нашої перемоги ми робили спільні круті проекти, які тут створюють робочі місця і дають людям постійне житло і дають можливість повернутися українцям на рідну землю. Приємно, що це містечко розташовано серед постійного житла, де люди зможуть спілкуватися і бути друзями, і будуть об'єднані в нашій славній, великій Україні. Дякую кожному, хто долучився. Будьте щасливі тут. Дякую.